Позитивний тест на ковід минулої доби отримали 168 жителів Одеської області, 88 одеситів та 80 жителів районів регіону. Нових випадків інфікування у дітей не зареєстровано. В інфекційній лікарні перебувають 225 пацієнтів, 191 у важкому стані, четверо підімкнені до апаратів ШВЛ. В опорних лікарнях Одеси вільними залишаються 190 ковідних ліжок. За добу від ускладнень померли 13 людей, натомість 165 жителів регіону одужали. У регіоні триває вакцинація. Так, за останню добу щеплення отримали 100 осіб. Загалом вже вакцинувалися 30 575 жителів області.